Дуже часто ми в своїй практиці стикаємося з тим, що поступає виклик, і причина виклику є не дихає, посиніло, ну, помирає, так думають батьки. Насправді, чому так відбувається? Дуже часто в дітей раннього віку, після того, як дитину погодували, дитину відразу кладуть в горизонтальне положення. Насправді, треба зачекати кілька хвилин для того, щоб дитинка зригнула той вміст їжі, який в неї є, тому що в шлуночку він назбирається паралельно з тим, коли дитина їсть, дитина заковтує повітря. І рано чи пізно, але це повітря, воно мусить вийти з шлунку. Воно може за собою тягнути вміст, який там є, тобто та суміш, якою мама годувала молоко. Ця суміш може потрапити в дихальні шляхи, і дитинка може задихатися чи не реагувати на маму. Це проявляється синюшністю шкірних покривів, і відповідно батьки дуже панікують. В цей момент треба в першу чергу не панікувати. Звичайно, викликати швидку медичну допомогу екстрено, але пам'ятати, що до їхнього приїзду ми теж мусимо щось робити. Коли ми стикнулися з тим, що дитинка подавилась чи поверхнулася і не дихає, синіє, не можна робити ось таких постукувань по спині. Тому що якщо і є стороннє тіло на якомусь рівні, таким чином ми просто його сунемо глибше в дихальні шляхи і стан не покращиться. Також категорично не можна дитину будь-якого віку перевертати вверх ногами і ось таким чином струшувати. Тому що в дитинки голівка, шийний відділ хребта є дуже делікатні, і при ось таких похитуваннях може бути травматизація. Навіть ми цього не розуміючи, але в дитини може настати дуже важкі ускладнення з боку центральної нервової системи і взагалі до зупинки дихання і серцевої діяльності. В випадку, коли ми побачили, що дитинка посиніла і не дихає, зафіксувати таким чином, щоб дитинка опинилася у вас фіксовано на руці. З боку обличчя пам'ятаємо, що не можна нічого пхати до рота дитині, ні пальця свого, ні інших сторонніх предметів зафіксувати таким чином, щоб ротик і носик були в нас відкриті. Ось таким чином. Іншою рукою також пам'ятаємо про те, що дитина має бути під кутом. Голівка має знаходитись нижче горизонтального рівня, ніж сіднички. І такими ковзними рухами по міжлопатковій ділянці, приблизно з кута 45 градусів, ми робимо 5 поштовхоподібних рухів. Після того, як ми зробили 5 поштовхів, фіксуємо голівку, шию, перевертаємо дитинку на руці на спинку і вже в ділянці грудної клітки не стукаємо, не ковзноподібними, так як ми робили зараз по шпинці, а просто натискаючи в ділянці грудини також 5 разів. Якщо ми це робимо правильно і дихальні шляхи є вільні, то ви будете чути, що дихання в дитини є відновлене. Якщо дитина не приходить до тями або не починає плакати, ми повторюємо знову ж таки від першого моменту. Перевертаємо дитину на животик і знову ж таки постукуємо ковзоподібними рухами по спинці. Після 5 разів повторюємо варіант з переднім положенням і до тих пір, поки наша дитинка не заплаче, не застогне, тим самим ми зрозуміємо, що дихання відновлене, дитина перебуває в абсолютно нормальному, задовільному стані. Отож, якщо ви побачили, що малюк подавився, посинів, не може відкашлятись, перше, що ви маєте запам'ятати – не потрібно панікувати. Друге – забороняється пхати до рота малюка пальці чи будь-які інші речі, щоб витягнути стороннє тіло. Третє – не можна трясти дитиною і бити її по спині. Четверте – надавати першу медичну допомогу потрібно чітко дотримуючись вище наведених правил.